Сьогодні в Україні використовувати спецсигнал мають право лише працівники міліції, пожежники, аварійна служба газу, швидка допомога та державна служба охорони. Помітивши такі автомобілі, інші учасники руху зобов'язані негайно зреагувати. При синіх проблискових маячках, згідно з правилами дорожнього руху, автомобілі повинні сповільнити швидкість і прийняти праворуч. При червоних – надати дорогу і повністю зупинитись. Втім, водії дедалі частіше правила грубо порушують, не поспішаючи поступати з дорогою. 90% шофера не розуміє, що треба пропустити швидку допомогу. Тим більше, як вона йде з маячками і ще й з сиреною. Просто ми самі рискуємо на себе. Вже було багато таких, що просто не пропустив водій і швидка попала в аварію. Розумієте? Багато таких випадків було. І спасати одного можна із-за того, що люди не компетентні в пропусках швидкої допомоги, гинуть інші. Трапляються випадки, коли, використовуючи сирену, деякі водії зловживають спецсигналами. Спеціальна сирена на легківці, розповідають в громадській організації «Дорожній контроль», часто змушує плутатись водіїв, на які автомобілі варто реагувати. Спецсигнали, сама сирена, да, дійсно є переважно в джипах, переважно з такими номерами, з однаковою цифрою постійно. Вони перевищують швидкість, включають маячки, включають сирену. Непонятно, звідки сирена, коли немає ні спеціальної машини, тобто працівники ДАІ, немає ні швидкої медичної допомоги, сирена йде. Тобто водії навіть інколи і путаються, не знають, що робити. За першу ранкову годину спецсигналу інспектори ДАІ склали 4 адміністративних протоколи. Водії-порушники по-різному пояснюють свої дії. Я не відразу почув. Тільки почув, бачили, зразу прийняв в сторону. Були великі ями, я не змогла, я не бачила, мусила вивернути, потім побачила і зупинилася, призупинилася на обочині. За ненадання безперешкодного проїзду автомобілям з увімкненими проблисковими маячками та сиреною передбачено штраф від 510 до 680 гривень або 30-40 годин виправних громадських робіт, відповідно до рішення суду. У гіршому випадку порушника можуть позбавити водійських прав. Дані заходи спрямовані саме на те, щоб дисциплінувати водіїв, для того, щоб вони надавали перевагу в руці саме тим транспортним засобам, які рухаються з включеними проблисковими маячками синього та червоного кольору. Так як кожна хвилина важлива під час руху даного транспортного засобу, щоб цей транспортний засіб вчасно прибув до місця свого призначення і надав кваліфіковану допомогу, кому це потрібно. Такі профілактичні заходи необхідно робити якомога частіше, переконують інспектори ДАІ. Варто знову і знову нагадувати водіям про правила переваги в русі автомобілям із ввімкненими спецсигналами. Певний період часу водії дисциплінізуються і надають перевагу в русі, але з часом все ж таки забувають про ці міри і перестають надавати перевагу в русі. Для того ми проводимо ці заходи, щоб ще раз нагадати водіям, що все ж таки важливо надати безперешкодний проїзд таким транспортним засобам, так як від цього залежить в деякій мірі і життя та здоров'я наших громадян.